Ситуація, яка виникла в Запоріжжі, є прикрою. Нам соромно за таку ситуацію. І, на жаль, що такі ситуації виникають, такі і їм подібні. Це не робить честь жодній людині. На рахунок реакції людей, на рахунок флешмобу всеукраїнського, ну, врешті, за великим рахунком, напевно, вона справедлива. Але в нас є така політика діалогу, конструктивного діалогу з різними конфесіями. Ми за великим рахунком шукаємо, що в нас є спільне. І повірте, спільного в нас значно-значно більше, аніж того, що нас розділяє.